Шановні семикласники, вітаю вас на уроці української мови. Моє ім'я Людмила Зленко. Українська мова різнокольорова, Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна, Повинні рідно знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Сьогодні у нас урок мовленнєвого розвитку. Ми пишемо переказ художнього тексту з елементами опису дій. Але перед цим нам потрібно пригадати, що ж це за різновид роботи переказ, пригадати особливості художнього стилю мовлення та що ж це за тип мовлення-опис та чим він відрізняється від усіх інших. Тож, пригадаймо. Ми виокремлюємо три типи мовлення: розповідь, опис та роздум. Чим вони відрізняються? Текст розповідь зазвичай відповідає на питання що, тобто що відбувається. Опис відповідає на питання, який, І який наш предмет, об'єкт чи яка подія трапилась. І роздум це питання чому, з яких причин це відбулося. Сьогодні ми попрацюємо над переказом з елементами опису дій, а це означає, що повинні будемо звернути увагу на авторські акценти, які стосуються відображення певних дій та взаємодій. Якщо говорити про стилі мовлення, пам'ятаємо, що їх виокремлюємо п'ять основних: художній, розмовний, науковий, публіцистичний та офіційно діловий. Текст нашого переказу у художньому стилі. А це означає, що ми повинні пригадати особливості художнього стилю, які ж художні чи мовні засоби ми можемо використовувати працюючи над текстом переказу. Художній стиль це той стиль, який характеризується образністю, виразністю, впливом на наші емоції і почуття. Ми легко можемо впізнати текст художнього стилю за великою кількістю художніх засобів, метафор, епітетів, порівнянь тощо. Ці тексти завжди емоційно забарвлені. Ви в жодному разі не сплутаєте їх з сухими та лаконічними текстами, наприклад, науковими. Тож наш текст розповідь це висловлювання, у якому про щось розповідається. З елементами опису дій, тобто особливу увагу ми повинні звернути, описуючи певні процеси. І він у художньому стилі, а це означає, що у своєму мовленні ми повинні використати максимальну кількість художніх засобів, що і зробить наш текст образним та емоційним. Пропоную вам експеримент. Ми бачимо перед собою певний текст. До речі, чи справді це текст, пригадаємо ознаки тексту. З'ясуймо, чи є цей уривок текстом, якщо є, то яка його тема, ідея, в якому стилі він написаний? Весна. Співають птахи, шумлять попід деревами струмочки. Смолою пахнуть бруньки. Вітер гойдає віття. Скоро на деревах з'явиться листя, зацвіте на узліссях черемха, защебечуть над струмками соловейки, забігають на купинах мурашки, вилетить із притулку, загуде перший джміль. Отож, чи можемо ми назвати це текстом? Так, тому що тут є більш ніж два речення. Наші речення послідовно пов'язані між собою, кожне наступне продовжує думку попереднього. Наші речення об'єднані спільною темою і метою, і пов'язані між собою граматично. То яка ж буде тема нашого тексту? Можемо сказати, що тема тексту це прихід весни. Адже в ньому якраз про це і розповідається. Яка ідея нашого тексту? Тобто, з якою метою він написаний автором. Скоріше за все, ідея образно зобразити прихід вести і передати свої емоції та враження від цього процесу. Отож, дане висловлювання є текстом. В якому стилі цей текст написаний? Ось тут можуть виникати певні труднощі. У нашому тексті немає великої кількості художніх засобів, є декілька зменшувально пестливих слів, і в цілому нам достатньо складно з'ясувати, буде цей текст художнім чи, наприклад, публіцистичним. Але якщо ми додамо до нього художніх засобів, ми відразу відчуємо, які ж зміни в ньому відбулись. Розглянемо такий текст. Радісна! Гомінка і пахуча весна. Дзвінко співають птахи, дзюркочуть попід деревами весняні струмочки, смолою пахнуть на бубнявілі бруньки. Теплий вітер пробігає у верховітті. Скоро, скоро вдягнеться ліс у листя, зацвіте на узліссях черемха, защебечуть над струмками дзвінкоголосі соловейки, забігають на купинах заклопотані мурашки. Вилетить із зимового притулку загуде перший джміль. Здавалося, тема тексту не змінилась, його ідея теж залишилась тією ж. Але як змінилось враження від почутого? Адже другий текст більш образний, емоційний і викликає в нас більше хвилювань і спонукає уявити, про що ж говорить автор. Звернімо увагу на такі художні засоби. Радісна, гомінка пахуча весна епітети. Співають дзвінко, епітет. Весняні струмочки епітет. Набубнявілі брунки теж епітет, так само, як і теплий вітер. Вітер пробігає метафора. Ми пам'ятаємо, що вітер бігати не може, тому ці слова вжиті в переносному значенні. Скоро, скоро вдягнеться в ліс. Двічі використане одне й те ж саме слово для підсилення враження. Ліс вдягнеться, переносне значення знову метафора. Дзвінкоголосі соловейки, заклопотані мурашки, зимовий притулок, велика кількість епітетів дозволяє автору зобразити природу так детально і яскраво, що в нас відразу в головах виникає картинка цього пейзажу. Отож, при роботі над переказом пам'ятайте, що художній стиль дозволяє нам використовувати велику кількість художніх засобів, зменшувально пестливі слова, повтори тощо. Якщо говорити про види переказів, можемо сказати, що переказувати текст ми можемо усно або письмово. За особливостями роботи над текстом, можемо сказати, перекази бувають стислими. Дуже лаконічне, але цілісне відтворення тексту. Вони можуть бути вибірковими, коли нам потрібно обрати головні деталі із тексту і залишити всі не надто суттєві. Переказ творчий, коли ми повинні не лише відтворити почутий текст, а ще й додати своїх деталей. І сьогодні ми з вами працюємо над переказом детальним наше завдання. Не лише цілісно відтворити почутий текст, а відтворити його максимально детально, звернувши увагу на всі описи автора. Тож пропоную вам ознайомитись із алгоритмом нашої роботи. Першим кроком ви прослухаєте текст, який я для вас підготувала. Далі словникова робота. З'ясуємо значення нових і незрозумілих для нас слів. Третє створення плану. Я по абзацах зачитаю текст. Вашим завданням буде обрати найважливішу інформацію кожного абзацу і сформулювати її у вигляді пункту плану. Четверте. Повторно зачитуємо текст. Ви уважно слухаєте і вносите корективи до свого плану. І п'яте. Користуючись планом та опорними словами. Зна Чернеці створюєте текст переказу. Тож пропоную вам взяти в руки чернетки, ручки чи олівці та уважно послухати текст, над яким ми сьогодні працюватимемо. Тільки но починало світати, мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалась вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку ну ось і зійшов святець аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалась живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними прострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизала своїм язиком челюсті. Доки варилось снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювались в діжу, от чого ослінчик аж двигтів, тісто вимішувалось, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверші рушником, пузатилось кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, і, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав уволю надивитися. Доки мати викачувала останню найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і внісши приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном і усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька проштрихів, мати шугала лопати з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю. Аж доки не сховалася за чилюстями й моя паляничка. Тож, ми ознайомились з текстом диктанту. Тепер пропоную провести словникову роботу. Які ж нові слова можуть викликати у нас труднощі? Отож, лежанка це місце над піччю, де раніше люди відпочивали. Святець. Друга назва сонця. Діжа це велика дерев'яна діжка, яку використовували для приготування, зокрема, тіста. Ослінчик це невеликий дерев'яний стільчик, який використовували в господарстві. Особливо звертаю вашу увагу на дієслова, велика кількість яких використана в переказі. Оскільки ми Звертаємо увагу на опис дій, вони нам надзвичайно важливі. Прочитавши ці дієслова із переказу, ми вже можемо уявити ту послідовність дій, яку виконують герої переказу. Зодягла місила, ламав, формувала, підходило, клали, обдувало, сховались. Пам'ятайте. Що наш переказ з елементами опису дій, тому нам надзвичайно важливо сам процес випікання хліба описати детально та яскраво. Саме час для створення плану. Пам'ятайте, що у нашому переказі три абзаци, а це означає, що у нас повинно бути мінімум три пункти плану. Для того, щоб створити пункт плану, потрібно визначити мікротему. Нашого абзацу. Отож слухаємо перший абзац. Тільки но починало світати, мати, вмившись, задягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну, ось і зійшов святець аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками. Спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними прострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Тож подумайте над лаконічним, але змістовним пунктом плану, який би нагадав вам, про що повинна йти мова в першому абзаці. Я пропоную такий підготовка до важливої справи. Уважно слухаємо другий абзац. Він достатньо великий, в ньому описується процес приготування, тому тут буде доречно створити комбіновану частину. Другий пункт плану з підпунктами. Доки варилось снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювались в діжу. От чого ослінчик аж двихтів. тісто вимішувалось, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, і, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитись. Тож подумайте над другим пунктом та під пунктами плану. Якщо вам складно, можете скористатись моїми. Отож, другий пункт плану вимішування тіста, цікаве видовисько. І під пункти, деталі, на які ми повинні звернути увагу. Перше капустяні листочки, хто і навіщо за ними ходив. І друге. Сам процес формування паляниці. І залишився третій останній абзац. Доки мати викачувала останню найменшу паляничку, що призначалась мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, І усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька прострахів, мати шугала лопати з хлібиною в гарячу утробу печі. Потім другу, третю, аж доки не сховалася за чилюстями й моя паляничка. Доберіть третій пункт вашого плану. В нашому плані він такий випікання хліба. Тож, звертаю вашу увагу на структуру тексту переказу. Ми маємо три абзаци, відповідно три пункти плану. Другий абзац створу найбільший, тому ми створили підпункти, щоб не забути важливих речей. Тож, я читаю текст вдруге, ви уважно слухаєте та можете занотовувати деякі опорні слова, які використаєте під час роботи з переказом. Тільки но починало світати, мати, вмившись зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось і зійшов святець, аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювались в діжу, от чого ослінчик аж двигтів. Тісто вимішувалось, крутішило. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками. Мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще рушником, узатилось кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало. І, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце хлібину, злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і внісше приставляв її до печі. На лопату килали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, й усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька проштрихів, Мати шугала лопати з хлібиною в гарячу утробу печі. Потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями й моя паляничка. Тож, друзі, тепер час попрацювати вам. Користуйтеся планом та опорними словами, а також пам'ятайте про те, що ваш текст. У художньому стилі з елементами опису дій. Переказ детальний, тому зважайте не лише на цілісність вашого тексту, але й на невеликі авторські деталі. На цьому наш урок підійшов до завершення. А я прощаюсь до нових зустрічей на уроках української мови.